Палац графа Бадені розташований у селі Коропець Монастирицького району. Це унікальна пам'ятка архітектури обласного значення. Він був збудований у 19 столітті, мав два поверхи і чимале подвір'я з озерцем та скляною оранжереєю. Зараз палац перебуває на балансі Коропецького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Проте його планують повністю відновити і привабити туристів та іноземних інвесторів. Ми 1,5 мільйона виділили на перекриття даху, для того, щоб не затікало, щоб зберегти середині приміщення. І це ми зробили. Також провели конкурс на кращий проєкт культурно-освітній, який би вже мав на меті і передбачав уже залучення самого туриста. Переможці архітектурного конкурсу представили деталізований проект реконструкції палацу графа Бадені. Ним передбачено провести реставраційні роботи першого поверху, де зберегли здекоровані інтер'єри графських покоїв. На другому поверсі планують облаштувати готельні номери та конференц-зали. Проектна частина складається з чотирьох блоків. Реставрація будівлі всієї. Реставрація інтер'єрів – окрема абсолютно тема, пристосування приміщень, тобто інженерні мережі, і четверте – це відтворення парку. У парку передбачено відновити втрачені елементи ландшафту. На території палацу проводити фестивалі, щоб привернути туристів. Загалом, для того, щоб втілити те, що запланували, треба майже 100 мільйонів гривень, кажуть фахівці.